У хмельницького буревісника ранкові тренування. За 8 днів його 14-річні гравці змагатимуться в першому турі фіналу чемпіонату України, розповів головний тренер клубу Олександр Мігунов. За медалі побореться Юрій Олійник. Кожен має подумати свою тактику і так далі. Ну, наша команда готується до перемоги і готує різні тактики. Хмельничанин Юрій Олійник регбі займається 2 роки. Каже, знає, як грати на перемогу. Регбі – це треба... Потрібно давати точний пас і ловити м'яч. Це саме головне. Якщо в тебе буде гра вперед, то це штрафний і м'яч переходить в іншій команді. Молодші гравці хмельницького буревісника за першість чемпіонату України зіграють за місяць у Хмельницькому. Серед них Єгор Шеремета. На цьому чемпіонаті України буде важко з, наприклад, я не знаю точно, які команди будуть, але одесити будуть і, можливо, лідерс. І оце все буде тяжко. А ці всі основні команди не дуже тяжкі. До чемпіонату України, розповів головний тренер регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов, команди готуються на вулиці і в тренажерному залі. 2 тренування на день у нас відбуваються, окрім суботи і неділі. В суботу 1 тренування. Ну, тобто хлопці готуються і мають бажання проявити свої найкращі якості. Ігровий досвід, розповів Олександр Мігунов, команди «Буревісника» здобули на виїзних стартах. Останній з них – фестиваль Одеського регбійного союзу – відбувся минулими вихідними в Одесі. З всіма командами, з якими зіграли, ми всі матчі отримали перемоги. І перемоги були різними і потужними. І, скажімо, були декілька матчів з одеськими командами, де ми досить гарно позмагалися. Команди одеські гарно протистояли нам, і нам досить, скажімо, ми здобули досить цікавий досвід в цих змаганнях. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.